Привіт, Ютуб. На сьогодні така важлива подія. Дівчата дуже довго вимолювали, випрошували, щоб нарешті в них були сережки. І сьогодні ми йдемо проколювати вуха. Їдемо в Медікавер в Рісному 1, тут недалечко від нас. Я записалася, дуже давно хотіла записатися, потім один момент взяла і зробила це, не враховуючи пори року, чи буде шапка заважати, чи не буде. Просто, щоб нарешті цей пункт з життя викреслити, бо давно мені капають про нього. Я сподіваюся, що все буде добре. Не знаю, кого першого сидити, Юстину чи Олесю. Зараз їх все буду питатися, йду їх забирати з садочка. З собою маю паспорт і свідоцтво про народження дітей, для того, щоб підписати договір про надання медичних послуг. Надання. Ну все, поїхали. Олеся Петрівна, розкажи, будь ласка, куди ти сьогодні їдеш? На поколі вусик. Ти не боїшся? А ти знаєш, тебе може трошки боліти? Мене не болить. Ти впевнена? Ти смілива дівчинка, так? Ага. А хто перший має проколювати вушка? Ти чи Юстинка? Я. Ти хочеш перша. Ну, ми зараз на чувачі розіграємо, добре? Чесно. Чесно. Чекаємо Юстю. Вона з танців біжить. Все, і на маршрутку, на автобус великий. А тут 3 хвилини їхати. Юстинка, ну скажи. Ай, Олеся, слузай. Куди ми йдемо? Ми йдемо приколювати нам вушка з Олесією. От його, принцеса Мачок вушка? Ні, мої. Як так можна приколювати? Це ж тканинні. Тканинні, так. Ми будемо приколювати справжні вушка. Вам дадуть спочатку такі сережки тимчасові. А потім ми вдягнемо наші. А що це тимчасові означає? Це такі, які ти будеш тільки тимчасово носити. Тільки певний період часу. А потім поміняєш. Потім... Нам скажуть, який день треба знімати. Так, нам все скажуть. І як доглядати, щоб швидше загоїлося. Все скажуть. О, ти боїшся трошки чи ні? Боюся трошки. Хто буде перший проколювати? Ти чи Олеся? Я! Ну так! Я хочу, щоб Олеся не чекала доку і не нила. Добре. О, собачка! Несе кісточку. Високі літ. Добре, Олеся перша, так? Так, я друга. Домовились. Цікаво, а там є якісь іграшки? Подивимось. А чому я говорю? Говори? Чому казала? Ми прийшли. Медікавер. От, у нас в Рісному 1 тут є. Що, до речі, тут ніколи не було. Але бачила, такі різні тут мають підписану декларацію. Заходимо, тільки гарно ножки витираємо. Добрий день. Які риби. А така велика вушка. А це? Підходьте, дівчата. Це все є медичний сплав. Ось тут є сережка, а то така буде защіпка. І вони є по різних кольорах. От є різні. Є голубий, але, на жаль, вони одні. Які би ти хотіла? Вибери собі, будь ласка. Такі. Їх треба буде трошки носити, ну десь до 2 місяців. Я їх попередила, що ми потім поміняємо на ті, що у нас є вдома. Потім поміняти на ті, які так. Ось на які ти хочеш? Я хочу. Я думаю, що ці дуже гарні, оці дуже гарні. Олеся, ти з яким кристалом? Бачиш, тут є з червоненьким таким, з жовтеньким. Бачиш, такі місяці. То якісь темніші. Які тобі подобаються, Олеся? Мені подобаються ось такі. Ось такі ти хочеш? А я хочу отакі. Супер, так і зробимо. А Олеся ось такі, так? Угу. Витираємо вушку, щоб було чистесеньке. Друге, Олеся. Давай друге. Зараз буду малювати. Ось крапочки можна багато разів перемальовувати. Uh-huh. Там немає якоїсь медичної точки, але воно візуально повинно бути там на одному рівні. А трошки давай нахили голівку. Чуть-чуть. Трошки нахили до тьоті, Олесь. О, тільки не рухайся, добре? Може, це ближче. Ти вже виросла? Я так буду підносити до вушка, і там буде такий звук. І... Опа! І все, і вже буде сережка. Добре? Юстинка, тримай мене наклейки. Написана назва цього закладу. Медікавер. Повертає мені боком. Ви не повертаєтесь, повертається тільки вона. Ось так? Так. Одну
до себе влітку, так що вона не лежала. Так? Так, Леся, треба, щоб ти не рухалась, добре? Так, як ми скажемо, коли домовились? Раз, два, три. Ова! Є сережка! Одно є. Яка сережка? Зараз буде друга. Тільки не рухала, ти не рухай. Зеркало. Дивись. Яка красива. Роба на другу. Тільки не рухай пальчиком. Коліно боліло? Не боліло. Ова! Є. Все, два очі. Боже мій милий, друг, дивися, з кристалами так, як ти хотіла, потім собі на свої перетягнеш, так? Угу. Класно? Щоб зажило. Ну як ти кажеш, класно? Класно. Олесь. Нічого собі, з вашими улюбленими героями. Так, це тобі, Олесь, тут написано. Тут теж так. О, і Ельза. Ти бачиш, Олеся навіть не боліло, то й тебе боліти не буде. А в тебе такі гарні. У нас будуть голубі сережки. Так? Голубі? Голубі. Як в Ельзі, блакитні, так? Так. Ти Анна, я Ельза. Ельза, Ельза, а ти Анна. Ні, в тебе ж рожеві. Ну просто в тебе чи рожеві сережки, ну червоні, а в мене сині. В мене кишені. Раз, два, три. Молодець! Все добре! Трошки заболіло, так? Чуть-чуть. А ти подивись в дзеркало на себе. Я тебе хотіла подивитися. Все добре, Олесь. Трошечки. А де друга? Ей, а де друга? Подивись дзеркало. Дуже гарно, правда? Все, красуй. Тільки просто ручками не рухай. Не рухай, добре, ручками? Сильно позакапує, я вважаю, коли тепер твій сертифікат заслужений. А що тут треба? Ми напишемо сьогоднішнє число. Я тобі продиктую і ти напишеш, добре? Не знаю, 13. Молодець, ви у садочку вчите, так? Звичайний рощин хлорексидин, ви купляєте в аптеці, зранку і ввечері ви закапуєте по капельці. Там тільки так перехиляєте ту баночку, якщо воно потече більше від того, воно не пересушує нічого, і треба буде покрутити їх. Єдине, що сьогодні ще не крутити, завтра зранку, напевно, що теж, а вже завтра з вечора їх можна буде крутити вправо, вліво, взад, вперед, бо треба, щоб ви намочили ту дирочку, а не тільки кольчик. Тому це треба все буде рухати. В процесі того, коли капаю крутити. Так, крутити, так, це все, щоб добре, щоб воно зайшло туди всередину. І сьогодні не мочити, ну довго десь не мочити. Угу. Все, заплатили. Можна йти. Що ви щасливі, дівчата? Я дуже щаслива, дивіться в мене. Бачу. А в Олесі... мене які гарні? Дуже гарні. Що треба в кінці сказати? Ставте лайки вверх! Да!